переніс 11 операцій та готується до протезування. Уже на початку випуску історія військовослужбовця Рустама, який отримав поранення на Донеччині. У Дніпрі пройшов другий всеукраїнський турнір із художньої гімнастики під назвою «Олімпійські надії». Скільки спортсменів приїхали на змагання та з яких областей? Холодний вітер, похмура погода та нестача вітаміну Д. І з початком осені людей накриває хандра. Як із нею боротися – думки дніпрян і фахівців. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Долітався. У небі над Дніпропетровщиною наші захисники збили дрон-розвідник. Про це по обіді повідомили в обласній військовій адміністрації. Він переніс 11 операцій і тепер готується до протезування. Далі історія пораненого захисника Рустама, який воював на Донеччині, а нині проходить реабілітацію у Дніпрі. Оборонець каже, попри усі складнощі, не опускає рук. У чому його найголовніша мотивація та які прогнози дають медики, дивіться у наступному матеріалі. Зараз Рустам усміхнений та вже готується до протезування у реабілітаційному центрі Дніпра. Чоловік розповідає, із початком повномасштабної долучився до лав ЗСУ добровільно, а 5 місяців тому отримав поранення через кит ворожого дрону на Донецькому напрямку. Нога в мене ліва відлетіла по ботинок, залишилась ліва коліна, по коліну в мене залишилась нога. Було пошкодження правої кістки. Рустам каже, життя врятувало те, що поряд був кум, із яким воювали разом. Саме він наклав захиснику турнікет. А далі евакуація, операції, а ще сильні болі, від яких було важко поворухнутися. Але нині їх практично немає, розповідає воїн. Та й сил додає родина. Родина – це головне. Мабуть, і раді цього я і пішов на війну. Тому що втратити сім'ю – це важко. Дружина ж захисника Катерина дає послухати голосове повідомлення, з якого дізналася про поранення чоловіка. З вашим чоловіком все хорошо. Він поранений, але він стабільний. Він весь час називав ваше ім'я і просив просто почути ваш голос. Та й досі каже, як згадує той момент, відбирає мову. Та він в мене супергерой. Підтримка рідних позитивно вплинула на стан Рустама, розповідає психологиня реабілітаційного центру. Також результат покращили і заняття. Я дуже сильно вірила в Рустама. Я показувала все, що могла для того, щоб людина побачила. Рустам побачив, що дійсно своїми зусиллями можна здобути дуже великих показників. Та відновитися важливо було не лише морально, а й фізично, додає терапевт. Пацієнт, каже, був надскладний, знеболювальні не допомагали. Та перший результат він показав вже за 2 місяці, коли зміг самостійно пересуватися на кріслі колісному. На даний момент пацієнт приїжджає самостійно, він може виконувати вправи самостійно, я можу тільки дивитися, ми чекаємо, поки сформується повністю культя і будемо вже протезуватися. На протезування Рустам очікує вже найближчими тижнями, а далі ділиться, буде вчитися наново ходити. Я вже втомився кататися на візочку, я хочу ходити ногами, хочу вигулювати собаку, хочу везти дитину в школу. Айміна Арнаут, Ірина Тетюк та Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». У Кривому Розі день жалоби за загиблими через російську атаку, яка сталася у ніч на 21 вересня. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. А я нагадаю, ворог вдарив по місту ракетами, потрощив приватні будинки та вбив 3 людей. Серед них 12-річний хлопчик. Перший в Україні. У Дніпрі організували форум на 200 учасників. Зібралися голови громад, владці, підприємці, митці, волонтери. Кожен представив свою концепцію розвитку української свідомості. Що це означає для нас із вами, дивіться далі у сюжеті. Проблема російських наративів у нашому суспільстві.
важливість усвідомлення себе як українця, а також збереження культури та нації в умовах війни. Про це і не тільки говорили на всеукраїнському форумі у Дніпрі. Думаю, що ні в кого не викличе сумнівів, що в умовах повномасштабного російського вторгнення проблематика формування і утвердження української національної ідентичності, громадянська освіта, вони є важливими як ніколи. Це питання національної безпеки. У форумі взяли участь голови громад, волонтери, підприємці, митці, представники Інституту національної пам'яті та міністри у справах ветеранів. Усі вони представляли практичні кейси та стратегії сформування української ідентичності. Зокрема, у планах створити спеціальні посібники. І залучення до цього було безпосередньо ветеранів війни, тому що вони є безпосереднім носієм бойового досвіду. Їх участь і патріотизм є невід'ємною складовою української ідентичності. Загалом до форуму долучилося понад 200 учасників із 9 областей України. Без цього, без цієї ідентичності, потім повернути націю назад, зробити націю такою, яка зможе сама себе відбудувати швидко, відновитися після війни, буде дуже-дуже важко. Дуже гарні наші фахівці, спеціалісти залишаються за кордоном. Їм пропонують гарні умови. Тут впала катастрофічна народжуваність. Оце все про нашу ідентичність. Також для учасників презентували цільову соціальну програму з національно-патріотичного виховання молоді. Вона розрахована на період до 2028 року. Розвиток національної свідомості українців повинен здійснювати в першу чергу на основі суспільно-державних національних цінностей. Це наша самобутність, це соборність і гідність. Такий форум пройшов в Україні вперше. Організували його у Дніпрі за підтримки обласної військової адміністрації. Для нас дуже почесно приймати перший всеукраїнський форум ідентичності саме на території Дніпропетровщини. Звісно, що сьогоднішній захід, він нас об'єднує такою глибокою темою, як ідентичність. Всеукраїнський форум – це частина стратегії утвердження української національної та громадянської ідентичності на період до 2030 року, яку Кабінет міністрів затвердив ще торік. Данію Ніколаєнко, Антон Волков, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».Під час пожежі у багатоквартирному будинку на вулиці Романа Самокиша у Дніпрі врятували 4 людей. Про це інформують в управлінні ДСНС області. Кажуть, зайнялося в оселі на 2-му поверсі. Вогонь поширився на сусідні двері та сходовий майданчик. У під'їзді було сильне задимлення. Рятувальники допомогли вибратися з пастки мешканцям горішніх поверхів. Це були 2 жінки та 2 чоловіків. Від ушпиталення вони відмовилися. І не вщухають пожежі на природі. За останню добу надзвичайники Дніпропетровщини 47 разів гасили займання. Це палали суха трава та сміття, повідомляють в управлінні ДСНС області. Загалом вогонь знищив понад 26 гектарів території, зазначають рятувальники. І закликають жителів дотримуватися правил пожежної безпеки, зокрема під час господарських робіт. У Кривому Розі затримали 4 наркоторговців, ватажка та 3 його спільників. Про це повідомляють у Національній поліції України. За їхніми даними, ділки закуповували метамфетамін і канабіс, шукали клієнтів і збували заборонений товар із рук в руки. Так щомісяця заробляли майже 1 мільйон гривень. Головним фігурантом наркогрупи слідчі поліції вже оголосили про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Крім того, організатору наркобізнесу та ще одному його спільнику вручено підозру за спробу підкупу поліцейських. Зловмисникам загрожують до 10 років тюремного ув'язнення. І ще у Кривому Розі судитимуть 35-річного шахрая, який виманив у дружини безвісти зниклого військового понад 1 мільйон гривень, інформують у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону. Там кажуть, аферист говорив жінці, що її чоловік у російському полоні, а він має зв'язки у спецслужбі та зможе допомогти. Насправді ж лише обманював потерпілу.
За останній тиждень на Дніпропетровщині зафіксували понад 900 випадків захворювання на коронавірус. Це на 17,5% менше, ніж було на попередньому. Про це повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Загалом пацієнтів, які перебували на стаціонарі, 124. Летальних випадків немає. З 23 до 27 вересня у Дніпрі відключатимуть воду боржникам. Містом їздитиме спеціалізована бригада. Вона працюватиме у Самарському та Новокадацькому районах. Зокрема, у Таромському, повідомляють у Дніпроводоканалі. Та додають, мешканці завинили перед підприємством понад 3,5 мільйони гривень. Нині боржникам, в яких є фінансові труднощі, пропонують укласти договір про реструктуризацію. Спортсмени з Дніпра вибороли дві медалі на міжнародному рейтинговому турнірі з тхеквондо. Про це інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. Розповідають, Прохор Набока завоював срібло, а Богдан Гарькавий – бронзу. Змагання проходили цими вихідними у Варшаві. А дніпрянка Рафаель Казбекова стала віце-чемпіонкою молодіжного етапу Кубка Європи зі скелелазіння, повідомляють у регіональному відділенні Національного олімпійського комітету. Свою срібну нагороду вона здобула у дисципліні «Трудність» у віковій категорії U16. Змагання проходили у Швейцарії. Загалом у них взяли участь спортсмени з 22 країн світу. І на цьому спортивні здобутки дніпрян не завершуються. Наша тенісистка Людмила Кіченок стала третьою ракеткою світу в парному розряді і встановила новий національний рекорд. Про це стало відомо з рейтингу WTA. Похмура погода, холодний вітер, дощ і менше вітаміну Д. Зазвичай восени чи не кожен скаржиться на занепад сил, сонливість і депресивний стан. Чи відчувають це дніпряни і як побороти хандру? Поради від містян і фахівців дивіться далі у сюжеті Даниїла Приходька. Щосені людей накриває осіння хондра – депресія, апатія та відчуття надмірної втоми. Через погодні умови підвищується рівень тривоги. Та який стан нині у дніпрян? І що з цього приводу думають фахівці? Дізнаємося. Осіння хондра – ні, взагалі ні. Тому що я люблю свою роботу, тому що в мене з'явилося нове хобі. Я тільки з танців прийшла і почуваюся прекрасно. Я намагаюся нормально харчувати. Я не п'ю вже третій день. Мене військова хандра турбує, військовий стан. А, ні, не турбує. Ну, я просто займаюся творчою професією, тому я думаю, через це мене її немає. І плюс я весь час зайнята, я весь час танцюю. З дніпрянами згодна й психологиня. Каже, важливо відволікатися, аби ваш настрій не залежав від погоди. Адже восени – дефіцит сонячного світла. Чим його менше, тим гірше виробляється вітамін Д. Саме він відповідає за прилив енергії та загальне самопочуття. Так, як влітку нікому нічого не хотілося робити, це було такий сезон відпусток, да, то зараз це період, коли треба включитися в роботу. Значно зростає навантаження, причому дуже швидко, да, там умовно 1 вересня, да, там або умовно там з'являються якісь проекти і все інше. Ну, людина перестроюється свій графік, свою поведінку, ну, через це, звісно, стан теж буде мінятися. Тож, аби не відчувати надмірної втоми та апатії, психологиня радить ось що. Не забувайте гуляти на свіжому повітрі щодня, спілкуватися з друзями та рідними, або ж проводити час наодинці. Ці рекомендації допоможуть покращити ваш настрій. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Однак невдовзі на Дніпропетровщині ще буде суха та тепла погода. На бабине літо жителям варто чекати вже у кінці вересня, на початку жовтня. Підвищення температур триматиметься приблизно тиждень. Про це у прес-центрі відкритого розповів метеоролог Василь Гринчак. Зараз вже більше перепади нічних і денних температур, і поки що за прогнозами, я дивлюсь по різним синоптичним моделям, до кінця вересня, перша декада жовтня, поки що тепло. Ну, вночі там 8-13, день до 24-26, оцей такий більш контраст між нічними і денними температурами.
Повторне цвітіння. Посеред вересня у Дніпрі розквітли каштани. Таке явище жителі помітили, зокрема, на проспекті Дмитра Яворницького. Фахівці ж розповідають, зазвичай дерева цвітуть навесні, протягом квітня і травня. Нині ж у цьому аномалії немає. Дерева розпустилися через пізню осінь. Це явище в природі давно вже відоме, і воно називається повторне квітування. Виникає внаслідок того, що рослини внаслідок засухи потрапляють під дію стресу. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі Відкритого, які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!